Голова міської територіальної громади Василь Сидор каже, наразі в Славуті працюють три промислові підприємства, два із яких – українські виробники. Це є українські підприємці, українські бізнесмени, які свої кошти інвестують. Так, вони отримують там різним моментом кредити, обладнання, але то є український капітал і український бізнес. Територія, яку пропонують для інвестицій, каже Василь Сидор, знаходиться за містом. Це 50 гектарів землі категорії землі виробничої промисловості, транспорту, зв'язку, енергетики та іншого цільового призначення під будівництво виробничих об'єктів. 50 гектарів землі під будівництво індустріального парку для розвитку промислових об'єктів, який знаходиться поруч із митницею за 2 кілометри від залізниці та за 0,5 кілометра від автошляху регіонального значення. 60 гектарів землі під багатоквартирну житлову забудову. Начальниця відділу економічного розвитку Галина Дарчик каже, територія земель під інвестування забезпечена комунікаціями. На відстані газопостачання – це 300 метрів, водопостачання – 500 метрів. Також підведені до цих земельних ділянків електропостачання. Додає, проблемним моментом для інвестицій є розташування міста в 30-кілометровій зоні від атомної електростанції. Голова громади Василь Сидор розповідає про природні ресурси, які є на території Славути. У нас тут там і ліси, у нас є сьогодні рівнина, у нас є пісок, є ресурси природні, є глина, є щебінь, так що можемо розвивати, значить, і то, що зв'язано з будівельними матеріалами. Ми сьогодні ставимо задачу створити десь додатково 1000 робочих місць. В основному це не стільки впливає на бюджет, скільки на зайнятість. Наразі, за словами голови Хмельницької облдержадміністрації Сергія Гамалія, Хмельниччина у рейтингу інвестиційно привабливих регіонів не займає високих позицій. Хмельницька область дійсно приваблива, але, на жаль, в нас немає так багато інвесторів, в нас є дуже багато ідей, які потрібно буде втілювати в життя. Ідея з промисловими парками, парк у нас, як ви знаєте, побудовано два, не побудовано, скоріше, а є ідея двох парків, один в Славуті, один в Хмельниччині, які досі ще не запрацювали, ще немає інвесторів, яких хотілося б туди залучити. В нас аграрна область, у нас 4% чорнозема всієї України знаходиться в Хмельницькій області. Аби активізувати інвестиційну привабливість для своїх територій, органи місцевої влади мають проводити чіткі роз'яснення для потенційних інвесторів, вважає докторка економічних наук Марія Диха. Перше, це які конкретні кроки треба зробити для відкриття бізнесу? І друге, які і в якому розмірі необхідно сплачувати податки? Процедуру сплати податків і таке інше. Це може бути навіть листівка формату А5, наприклад, з чітко прописаними основними кроками і донесена усіма можливими засобами зв'язку. Діана Колесник, Неля Шпулак, Іван Мовчан, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.